Так, думаю, можна починати, так? Значить, почнемо просто зразу з питань, щоб особливо там не затягувати. Вже з самої назви гурту зрозуміло, що він український. Ваша творчість от саме це все підтверджує. І на вашу думку, чого більше в ваших піснях? Патріотизму чи творчості? Ну, в нас ці два важливі поняття нероздільні. І треба врахувати, до речі, що саме патріотичності ми віддали великий шмат нашого творчого життя. Раніше, коли тільки починали заробки, коли це були заробки в Гуртоверемії, перші паростки, коли розпочиналися, то ми робили саме акцент на патріотичності і піднімали якісь теми історичної там нашої якоїсь такої. Цікаві сторінки історичні піднімали, або там легенди, якісь міфи. І це було в суміші от з патріотизмом, відповідно тематикою. Тому раніше ми на патріотичних фестивалях більше виступали, чи на якихось заходах, чи самі робили якісь заходи. Зараз ми так розширюємось, намагаємось показати себе з інших сторін, з інших боків. Тому у нас присутній як патріотизм, так і шалена творчість. Тому це якраз, до речі, це і означає Воремія, цей гармидер, поєднання всього. Тоді таке зразу наступне питання, яке дуже вливається в це все. От перший альбом, він був такий більш історичний, а потім стилістика гурту так значно змінилася. От це пов'язано з чим саме? З тим, що людина, в принципі, втілює у вигляді творів, це письмовий твір, чи це пісенний твір. А те, про що вона в конкретний момент часу думає, або те, що її переймає, те, що вона, що вона переживає, або те, що її оточує. Раніше, як на нас, тема самоідентифікації українців, історії, легенд була для нас значно важливіша. Ми хотіли показати до українця, що таке взагалі може бути цікава там українська музика в такому напрямку, от, в якому ми працювали, відкриваючи якісь нові сторінки цікаві. Це ми зробили. Це ми зробили, на нашу думку, і після часів Майдану нам захотілося показати те, що ми також можемо робити, те, що ми робили, але просто не показували. Тобто ми паралельно робили багато пісень в процесі, але тільки частину показували з них. А зараз хочеться показати все. То це такий своєрідний розвиток? Це фактично розвиток і вже повне розкриття себе. Кілька років тому ви співпрацювали з бандуристом Ярославом Джусом. Він відомий за телешоу «Україна має талант». І чи були якісь подібні спроби до співпраці і чи взагалі таке планується? Ще з кимось? Так, ще з кимось таких відомих музикантів. Чи ви вже так просто зупинилися на суто своїй творчості і не хочеться більше? Я не скажу, що, скажімо, от співпраця з Джусем була у нас якось там запланована заздалегідь. Чи ми щось просто хотіли показати цим, що ми з кимось можемо співпрацювати, так? Тобто такі речі трапляються, на щастя, інколи спонтанно. Є заплановані такі дуети там, чи співпраця, але є і спонтанність. Спонтанність значно краще, тому що ніколи не знаєш, з ким ти будеш працювати. Вже цим ми знайомі дуже давно, але коли йшла мова там, про запис конкретної пісні, ми написали наше бачення повної композиції. І нам було відчуття, що не вистачає от хору. Джусь свою команду хлопців, шпилястих кобзарів, просто доповнили в конкретний момент часу. Ми буквально випадково познайомились. Ми запитали, чи можуть вони, до речі, тут долучитися. Вони погодилися, і це як певним виловом трапилось там дуже швидко. Тобто це було не продумано заздалегідь, що ага, у нас треба скоро січень, там скоро буде пісня, значить, писатися пам'яті круто, треба з кимось працювати, щоб це було цікаво. Такого немає. Хоча це теж, до речі, хороший досвід працювати, як ви говорите, от, можливо, з кимось іще. І наразі ми з Колесом з Фіолетом ми співали разом теж на якомусь концерті. Ми з Мещем з
ведучим фестивалів, виконуємо часто треки на фестивалях разом. Тобто є якась співпраця з музикантами, з відомими людьми, і я думаю, що вона буде продовжуватись. Тобто це тільки початок. А як ви взагалі ставитеся до телевізійних музичних передач і, ну, до саме проєктів? І чи брали ви в них участь, і чи збираєтеся брати? Чи вас таке взагалі цікаво? В даний момент часу мені здається, що це одна з тих жилок якихось от речей, які можуть допомогти справді артисту. Тому я думаю, що не виключно, що ми також додумаємося якось прийняти участь в подібному шоу, щоб просто показати більше аудиторії ширше, що от є такий гурт, а ви про нього не знаєте, до речі. От, а ми вже багато років працюємо, тому я дуже позитивно ставлюся до таких шоу. Воно тут, правда, відкриває нарешті ці гурти, які вже роками працюють, вони можуть показати себе. Це дуже класно, що вони є. Взагалі українські музиканти, такий великий кавалок часу, боролися за те, щоб української музики на українському радіо було набагато більше. І врешті-решт до них якось дослухалися. І чи ви відчули ці зміни? Чи Веремія тепер можна почути ще десь поза концертними майданчиками? На радіо ми звучимо. До речі, ще до квот ми вже почали звучати на радіо, що було дуже приємно. Якщо зараз ми говоримо про квоти. Так, останнім часом справді української музики в ефірах на телеканалах з'являється більше, і нас також можна почути всюди. І нарешті можна почути ще велику кількість українських артистів, колег. Тобто це такий великий плюс? Це великий плюс. Є свої мінуси, вони незначні, вони, можливо, просто середньостатистичному українцю не цікаві, не потрібно знати, і це нічого не змінить. Але для музиканта все ж таки українського це, ну, якийсь один з кроків, можливо на якусь драбину це одна з сходинок просто. Зараз до трошки таких болючіших там. Зараз вже третій рік триває війна в Україні. І чимало музикантів всіляко допомагають бійцям і є такими волонтерами дуже активними. Який вклад вашого гурту в цю всю справу? На жаль, ми не зі зброєю на сході. Можливо, ми були б там значно корисніші, ніж тут. Але зі свого боку, на нашу думку, ми ведемо культурну війну. Вона теж важлива. Інформаційна і культурна війна завжди одна з таких рушійних сил в війні буває. Тому що перед початком війни ми таку лавину долю часу приділили тому, щоб виховати патріотичного українця, патріотичну музику. Відповідно, ті люди, які на цій музиці виховувалися, вони пішли на війну першими. Тому якусь свою частинку ми все ж таки відчуваємо, що віддали для цього. Плюс, само собою, ми велику кількість концертів даємо для бійців. В тому числі, до речі, і в Тернополі, в Хмельному Щасті грали. Рік ще два тому був концерт на підтримку бійців. Так, я просто пам'ятаю, що велика кількість концертів бувало, я, можна, всі не пам'ятаю. Але по всій Україні, в Маріуполі ми їздили там хлопцям. Ну, де тільки можливо, ми намагаємось хоча б там наш меж це слово. Тому ми намагаємось хоча б своїм словом, своєю музикою вести теж війну. От ви так кажете, були вже в Тернополі, ви вже в ньому не вперше. Як вам публіка і як вам саме місто, які враження? Я був вперше в Тернополі, скажу чесно. Здається, у 2012 році. Тоді ми презентували перший альбом в клубі «Хмельне щастя» теж було. Ми виступали не тільки в «Хмельному щастя», але це було теж «Хмельне щастя», дебют. І прийом був доволі теплий, але я так розумів, що розворушити тернопільську публіку тоді було складно, тому що ми були вперше. І всі до нас придивлялися так. Типу, хто це? Да, чула якусь цю пісню, да, десь ми це було. Тобто люди щось так прислуховуються потрошку. І я сподіваюся, що сьогодні вже буде трошки більш масовий концерт. Є рух. Саме місто змінилося з 2012 року. Дійсно. Дуже багато. Я сьогодні сидів, от рекламу зроблю файному місту, закладу. Мені сподобалось. Я просто там опинився
Випадково так в центрі міста туди поїсти, да. Я захотів поїсти, прийшов, поїв і задоволений. Ціни не київські, тому нормально. Можна жити. Ще таке питання. Яким ви бачите майбутнє української музики і місце вашого гурту української музики? Ну, хочеться залишити якісь сліди взагалі в українській музиці. Це, напевно, наша мета. Це точно наша мета. І показати українську музику дуже хочеться світу. Можливо, ми теж якусь в цьому роль зіграємо, поїздивши по не тільки по території України. Ми поки що в Польщі були і ще десь грали. Тому залишити слід вагомий, виховати справжнього українця, який буде слухати класну українську сучасну музику, не обов'язково там патріотичного характеру. Нема ніяких прив'язок. Але українська музика може бути якісна, сучасна, класна, конкурентно спроможна, і яка може дати просто задніх там іншим країнам. Тому в цьому роль. Ще так декілька слів на завершення. Що ви побажаєте нашим читачам? Побажаю, власне, відвідувати концерти українських виконавців. І не обов'язково наші концерти, далеко. Просто будьте частіше на заходах. Це важливо музиканту, це важливо будь-якому виконавцю, артисту. Це підтримка, тоді у нього не опускаються руки щось робити далі. Відповідно, чим більше у нас з'являється гуртів, яких не опускаються руки, тим більше конкуренція на музичному ринку. Чим більше конкуренція на музичному ринку, тим якісніший продукт музиканти починають робити. І так далі, і так далі. Тому я побажаю прокинутись завтра українцеві і вашому читачеві в українському місті з українською пресою, слухаючи українське радіо, ходячи на українські концерти, ну і так далі теж. Щоб все було у нас класно. Добре, дуже дякую вам за розмову. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Гарного вечора. Дякую.